Она уже подросла, она была гораздо меньше. Вот. И посадить в память. Плюс, говорю, а как же называть будем это вот, замечательное дерево? Рішили Шурочка, то есть честь Олександра Петровна. Володимир Мілакумов, керівник Бердянського геріатричного пансіонату, розповідає, як під вікнами спального корпусу в центрі невеликої клумби 2 роки тому з'явилась ялинка. Саджанець придбала мешканка пансіонату Олександра Онищенко і висадила його на честь свого ювілею. У травні 2018 року їй виповнилося 100 років. Назвали дерево Шурочка. Саме так ласкаво називають її в пансіонаті. Олександру Петровну персонал називає бабушка Шура ласкаво. Поэтому и вы спрашивали, чем она у нас отличается. Она вот живет в пансионате 12 лет, она у нас приверженка криотерапии, она любит прохладный воздух, у нее всегда открыт балкон в комнате, всегда проветривается, она пьет воду только с холодильника и очень любит мороженое. Народилася жінка у Воронезькій області, а вже у 1,5 роки залишилася сиротою. Доросле життя було важким, тривалий час працювала на чайній фабриці у Грузії. У 70-х роках минулого століття приїхала з чоловіком Іваном до Бердянська. До виходу на пенсію працювала в одному з будинків культури. На жаль, з рідних людей у неї нікого не залишилося. Незважаючи на все пережите і проблеми зі здоров'ям, Олександра завжди у гарному настрої, завдяки чому живе стільки років. Це, звісно, генетика, в першу чергу, а в другу чергу, це, звісно, рівновесія душевне і жінка, яка з добром в душі і в душевному рівновесі, вона прекрасна, общительна, добра і... Жінка просто позитив. У свої 102 роки Олександра Петрівна на силу пересувається. Кожне слово й дається важко. Але при цьому вона залишається лідером. Вона в той команді, яка, не зважаючи на возраст, активна. І от ця активність у неї, є ще таке розуміння качества лідера. Так от Олександра Петрівна іменно відноситься до цієї категорії лідера. Вона не тільки словами, але й собственним примером дає такий задорений, такий позитив вокруг знаходящимся, який, рівняє, смотря на неї, теж підключається, теж починає себе активно вести. Незважаючи на всі негаразди і випробування, які довелося пережити жінці, сльози на її очах – рідкість. Як каже Олександра Петрівна, всі сльози вона виплакала ще в дитинстві. Бачиш, що я маленький плакала. Хоч на старості буду. Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.